Щось яскравеньке почепили на крайчик, щоб чисто бачити, де воно. Це для того, щоб просто не протягувати нитку. Вам буде здаватися, що ви шиєте, а по факту нитка просто буде протягуватися і все. Так не годиться. Рухаємося далі. І в нас залишилася буквально одна сторона, але складена у 6 разів. Це серйозно. Пробачте. Все ще на стадії одужання, і якось воно дуже повільно йде. Але ж іде. Значить, будемо сподіватися на краще. Так. Хто буде дивитися короткі моменти, ми зараз робимо кошик для рукоділля, органайзер для ниток. Робимо ми його із будівельної сітки для тримання штукатурки. Забігаючи наперед, друзі, маю вам сказати, що це не найкращий матеріал. Воно не тримає форму. І якщо ви побачите, ну, подивитесь початок цього стріму, хто короткі моменти дивиться, може побачити посилання на стрім під відео. От, то якщо ви подивитеся, це четверта частина. На початку я там зшивала оцей кантик, намагалася зшити, щоб він був з круглим бортиком. От, замість цього в мене вийшло, просто посовувалися, ось тут гарно видно, посовувалися всі зі свого місця пластикові ці з'єднувані штуки. Я думала, що вони міцніше скріплені, а ні. Марні сподівання. От. Тож, майте на увазі, що це лише органайзер для чогось неважкого. Тобто об'ємні нитки, коли вам треба це все поскладати, щоб було файно і красиво. От. А не по всій кімнаті. То це ідеально підходить. А коли ж вам треба щось більш вагоме складати, я навіть зараз прикладу навести не можу, але ж різні бувають в житті ситуації, то краще обирати спеціальну канву, якщо ви для цього саме канву хочете використовувати, спеціальну канву для в'язання, з неї можна вирізати, змоделювати будь-який кошик, і вона міцніша. Вона одразу із пластика робиться, а тут проволокна між собою переплетені. І, звісно, плетіння, хоч і якось воно там скріплене між собою, не знаю чим, але чимось. Там не тільки плетіння, там ще якимось воно составом покрите, але воно все одно ковзається. От. Навіть сильної ваги не знадобилося. Пробачте. Пробачте, пробачте. От. Якщо ж вам треба для чогось важкого, зараз я дов'яжу цей ряд і продемонструю, як насправді виглядає канва, яка вона міцна і все таке інше.